Але я хотів би сказати, що Москва – це імперія, яка існує давно. Вона має великий досвід маневрів, брехні, підкупу і так далі. Вона підкупила багато парламентарів на Заході, журналістів і інших політиків підкупила, і вони там прислухаються до московської брехні і обрікують Україну. Але знаєте, кожен день Захід і світ найбільше прозріває і бачить правду. І на нашому боці весь цілий світ, а він проти Москви. В плані історичному я вам хочу нагадати 10 століть в минулому. Ніхто Україні не допомагав у боротьбі її за незалежність, тому що у світі імперія була узаконеною формою держави. Після Другої світової війни цей принцип був замінений іншим на право нації на самовизначення. І тепер все змінилося.